Шалом і ласкаво просимо на програму Ві Хавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Дуже часто люди бояться бути самі, і ми часто залишаємося самі, коли в цьому світі ходимо в слухняності Богові. Чи не так? Іноді бути вірним Богові сполучено з самотністю. Насправді, при наближенні до останніх часів, а я гадаю, що ми до них наближаємося, є ознаки, пророчі індикатори того, що ми впритул наблизилися до останніх часів. Ці підготовчі події відбуватимуться, щоб ми були готові до кінця цього часу і перебуваючи в вірності Богові. Що ж, ви можете залишитися самі. Але автор послання до євреїв хоче, щоб ми пам'ятали дуже важливу істину. З цими словами візьміть свої біблії, і подивіться разом зі мною послання до євреїв, 12 розділ. Цей вірш 12 розділу, мабуть, вам знайомий. Імовірно, це один з найвідоміших віршів у посланні до євреїв. Ви впізнаєте його, коли почуєте? Отже, подивіться зі мною 12 розділ перший вірш автор щойно сказав про всіх цих вірних особистостей, повернувшись до часів Авеля, Ханоха, Авраама, Іцхака, Якова та багатьох інших. Він сказав про Мойсея, про Ісуса Навина, про Рахав тощо, і ось що він каже. на підставі життя цих особистостей, і особливо на підставі того, що ми довідалися наприкінці 11 розділу. ми робимо висновок, що наша віра може впливати на інші, у плані вічності, якщо ми скажемо ні нагородам у цьому житті, і чекатимемо на нагороди, які будуть у Божому царстві. Якщо ваш розум налаштований на царство, ви не бажатимете добробуту цього життя. Ні, Ви будете очікувати, коли одержите їх у Божому царстві. Бо ці благословіння на всю вічність, а не лише на це життя. у світлі сказаного зауважте, що тут сказано. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків. Про що це каже автор? що ж, якщо ви живете для Божих цілей, згадуйте цих людей. Згадуйте, як вони жили в слухняності Богові. Дозвольте, я скажу це по іншому. Згадуйте, як вони демонстрували віру, та як Бог усе це помічав, як він діяв у їхньому житті, і як вони завойовували царства, обертали ворогів у розстріч, змушували їх відступати, тікати. That they were able to do. Вони були здатні робити всі ці речі. Отже, ми маємо навколо себе цю велику хмару свідків. Якщо це так, тоді виникає таке запитання: як нам відгукуватися? Саме це ми й побачимо у цьому слові з письма. Подивіться другу половину першого вірша. Тут сказано: скиньмо всякий тягар що має на увазі автор, кажучи, всякий тягар це ті речі, які обтяжуть нас, які тягнуть нас униз і не дають підійнятися. Пам'ятайте, що письмо каже, що наше покликання це найвище покликання. Я вже багато разів згадував, що коли ми живемо в слухняності Богові, коли демонструємо віру, коли довіряємо Богові, коли застосовуємо на практиці Його Слово, ми духовно підіймаємося. А яким є результат цього? Результат такий: ми маємо кращу перспективу. Ми дедалі більше бачимо речі так, як бачить їх Бог. Сатані ж це не подобається, а тому він хоче обтяжувати нас різними речами. Автор каже скинути з себе ці речі, зверніть увагу на одну фразу, яка, як я гадаю, дає нам велике об'явлення та розуміння про речі, які обтяжують нас він продовжує в першому вірші і каже про гріхи, які так легко обплутують нас. То що нас обтяжує? нас обтяжують різні речі, але ось проблема. коли ми затягнені в гріх, він оплутує нас. І що відбувається? Що ж, тоді ми обтяжені. Ми оплутані і не можемо рухатися туди, де Бог хоче, щоб ми були отже, автор каже скинути з себе ці речі, піти від гріхів, які оплутують нас, обтяжують нас, і що треба зробити? він каже про це: Та й біжим з терпеливістю, з витривалістю. Коли я відвертаюся від світських турбот, від того, що мене обтяже, коли я каюся в гріхах, які мене оплутують, що відбувається. Це дає мені терпіння, витривалість, щоб проходити, пробігати дистанцію, яка переді мною. Чому автор використовує таку аналогію? Бігти дистанцію з двох причин проходити дистанцію, бігти дистанцію вимагає підготовки. «Бігти дистанцію вимагає ясного уявлення про неї, щоб правильно розподілити темп, щоб знати, як пробігти мудро. Бо якщо ви бігтимете нерозумно, то не пробіжите так, щоб одержати нагороду. Павло каже: біжіть так, щоб одержати нагороду. автор також використовує це і каже нам, щоб ми з терпінням бігли дистанцію, яку Бог нам призначив. і подивіться другий вірш. Тут використане те саме слово, яке ми бачили минулого тижня. Воно означає сприймати, дивитися, але перед ним стоїть дуже важливий префікс. Це слово означає не просто бачити, дивитися. Але воно означає дивитися, бачити з Тобто, щоб бачити правильно, треба дивитися з правильної перспективи. Тобто, йдеться про правильну позицію. Отже, коли я просто проживаю своє життя, коли я поводжуся так, як краще з мого погляду. коли я обтяжений речами цього світу. Коли я оплутаний гріхом, я не матиму потрібної мені позиції. і тоді я не матиму двох речей. Я не матиму перспективи, я не матиму терпіння. Коли ж я відвернуся від речей цього світу. Коли покаюся в гріху, тоді мені буде дане терпіння, і я бігтиму дистанцію, робитиму це перебуваючи в правильній позиції. Ось чому тут сказано. Дивімося зараз другий вірш. Лукін фаундер, сам байблзве дивлячись на Ісуса, на начальника в деяких бібліях сказано автора. Це слово пов'язане зі словом початок, тобто дивлячись на того, хто почав, на того, хто є засновником та виконавцем віри. і слово виконавець означає не просто ти зробив, ти дійшов до кінця але також має значення досконалості. Отже, він починає нашу віру і він доведе нашу подорож віри до кінця, і цим кінцем буде досконалість, і не завдяки нам, а завдяки тому, що він начальник та завершувач, виконавець нашої віри. Читаємо далі. Тут сказано не лише це, а й те, хто це. Це Месія, і зауважте, який приклад наводить автор. То з тієї самої позиції дещо зробив. що замість радості, яка була перед ним, перетерпів Христа. Для розуміння нам треба розібрати, що каже тут автор. Месія перетерпів Христа. Він пробіг доручену йому дистанцію і зробив це успішно. Він дійшов до кінця, тобто поклав своє життя. А чому він це зробив? Через перспективу. Він бачив радість, яка була перед ним. Про яку радість каже автор? Є лише одна відповідь радість царства. Єшуа розумів, яким буде результат того, що він піде на хрест, покладе своє життя, перетерпить усе, що він перетерпів. Він бачив, яким буде результат. через це він був готовий перетерпіти всі ці речі. дозвольте мені сказати вам, що результати вірності Богові здивують вас relying upon him, being empowered. коли ви робитимете те, що Бог вам доручає, і робитимете це належним чином. Покладатиметеся на Бога, будете зміцнюватися його духом, освічуватися істиною Його слова. Роблячи це, ви наповнитеся радістю через результати. і навіть саме знання цього дасть вам витривалість пройти все, як це зробив Месія. Отже, це показує нам приклад. І подивіться кінець другого вірша. І перше, що згадується, це «сором». То що він зробив? Можливо, в вашій біблії написано, зневаживши посоромлення, і це нормально. Але буквально. Дивитися з висока, не звертати уваги і тут для нас практичний момент. Люди казали про нього погано. Чимало було неправильних тверджень про нього. Йому багато чого приписували. А що робив він? Не відповідав ні слова, а просто залишався вірним. І для нас саме таке послання. Волвозєшуа не думав про посоромлення, про те, що світ намагався йому приписати ці докори, ці погані відгуки. Те, що світ казав про нього, він про це не думав. А що він зробив? тут сказано сів по правиці престолу Божого по правиці від Бога. і ми бачимо тут ось що світ те саме. Ви пам'ятаєте, що відбувалося, коли Ішуа був на хресті? як люди глузували з нього, кажучи іншим допомагав, а собі не може допомогти. Люди висміювали його і соромили його. А що зробив він? Та нічого. Чому? Бо він знав істину, і бо мав перспективу царства. І я гадаю, що це дуже важливо. Коли ми бачимо, що в цьому місії йдеться про царство, яке слово тут використане? Слово карра, тобто радість. Отже, ми розуміємо, яку невимовну радість ми матимемо в Божому царстві завдяки нашій вірності по перше, його вірність, те, що він зробив, перетерпівши хрест, але також і те, що зробили ми в слухняності, в підпорядкуванні йому. Що ж, і ми матимемо цю велику радість. А що месія зробив наприкінці? Він сів по правиці Бога на самому Божому престолі. у третьому вірші сказано. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, тобто ворожість. Він перетерпів ворожість та ненависть із боку грішників. Він переніс це. Ми маємо бути готові до такого і в своєму житті. І наприкінці сказано щось дуже важливе. Він перетерпів це для того, щоб наша душа не знемогла й не ослабла і ось послання для нас. автор закликає нас високо шанувати те, що зробив Месія Нам треба багато і часто міркувати про те, що переніс Месія, для того, щоб ми не знемогли душами нашими і не ослабли робити те, що Бог покликав нас робити. Нам необхідно пам'ятати про страждання Божого сина, пам'ятати його вірність, пам'ятати, що він переніс заради нас. І роблячи це, ми не знеможемо духовно, ми не ослабнемо, ми не зневіримося, але пройдемо нашу дистанцію. Подивіться четвертий вірш. Звертаючись до вас та до мене, автор каже ви ще не змагалися до крови. Автор каже, знаєте що? щоб залишитися вірним своєму покликанню, Месія переніс пролиття крові. Він страждав до глибини своєї істоти. І автор каже людям з цієї громади. Знаєте що? В вашому ходінні з Богом ви не пролили кров. Ви не вклали всіх себе в це. Ви не живете жертовним життям. І він каже в контексті. Ви не боретеся проти гріха. А чому? Подивіться п'ятий вірш. Це тому, що ми забуваємо свою позицію в Месії. В п'ятому вірші міститься чудова обітниця. П'ятий вірш каже про те, що ми забули підбадьорення, що ми його сини. «Якщо ми сини, він і поводиться з нами, як із синами. Це було сказано їм. Де він це зробив. Читаймо далі сини мої, мій сину, і далі. Не нехтуй Господній кари. Отже, для того щоб ми зростали, Господь дисциплінуватиме нас, і це треба розуміти в двох сенсах насамперед, наш небесний батько дисциплінує нас, коли ми не слухняні йому, коли йдемо не тим шляхом, коли робимо те, чого не повинні робити. Але також зрозумійте й ось що, коли ми поводимося правильно, ми зазнаватимемо переслідувань з боку світу. І те й інше дає бажаний результат, бо впливає на нас, перетворює нас, робить так, що ми перетворюємося на подобу месії, щоб ми поводилися, як він. Отже, ще раз читаємо: мій сину, не нехтуй господньої кари, і каже він: мій сину, не нехтуй Господньої кари, і не знемагай, коли він докоряє тобі. коли господь докоряє вам, робить докір за те, що ви щось не зробили. Не сумуйте через це. Не слабніть через це каже він. Чому? шостий вірш. Бо Господь кого любить, того він карає і в наступних двох віршах ми порозмовляємо про те, як нам зрозуміти сказане на підставі досвіду нашого дитинства. Бо, дай Боже, сподіваюся, що ви мали батька або іншу авторитетну особу в житті, і ця людина карала вас, дисциплінувала вас, коли ви поводилися неправильно. Бо це покарання, ця дисципліна через те, що він або вона любили вас, вас карали для того, щоб ви поводилися правильно, карали на добро вам. Отже, бо Господь кого любить, того він карає. І зверніть увагу на те, що автор використовує інше слово, і слово це бити, карати батогом це сильне слово для позначення покарання і б'є кожного сина, якого приймає. Отже, Бог, наш небесний батько, обіцяв нам, що якщо він прийняв нас як сина через нашу віру в Месію, ми стаємо Божими дітьми. І із цієї причини він дисциплінуватиме нас і іноді дуже суворо, але робитиме він це не з гніву, а з що каже письмо в шостому вірші, з любові «І б'є кожного сина, якого приймає. сьомий вірш коли терпите кару або підкоряєтеся покаранню то робить Бог вам як синам» якщо ви підкоритеся владі Бога, він поводитиметься з вами як із синами. Отже, не зневіряйтеся з цієї причини не гнівайтеся, коли проходите ці речі. Бо Бог поводиться з вами як праведний небесний батько. І його дисципліна, якщо ми дозволимо його покаранню справити дію в нас, матиме вплив царства, допоможе нам розвивати характер царства, і завдяки покаранню ми одержимо благословіння царства. перейдімо до другої частини сьомого вірша. Тут сказано: хіба є Тут сказано, що якщо хтось має батька, він карає його. Правильно? хіба є такий син, що батько його не карає? восьмий вірш батєсвитат дисиплен. А коли ви без кари він продовжує і каже, що спільна для всіх і він наводить тут гіпотетичну ситуацію. Якщо хтось не одержує покарання, то результат такий. буквально тут сказано: то ви діти з перелюбу, а не сини. дуже важливо роз'яснити останню частину автор каже: ось що якщо ми підкоримося і терпітимемо покарання від небесного батька, то він прийме нас і поводитиметься з нами як із синами. Бо кожного сина батько дисциплінує. Далі він каже: а коли ви без кари, а що стосується нас, то ми знаємо, що це не наш випадок, адже всі ми маємо покарання. Але якщо ні, це гіпотетична ситуація. Тоді хто ми? Автор використовує слово, яке означає діти з перелюбу. І в івриті Це дуже сильне слово, мамзерім. Але послання написане грецькою. Тут використовується інше слово, але означає воно когось, народженого поза шлюбом. Із цієї причини тут немає шлюбного заповіту. Якщо немає заповіту, то й батько нічим не зобов'язаний. за законом того часу батько перед такими дітьми обов'язків не мав. чому так? Жінка повинна мати документ про шлюб. Згідно з цим документом, усі її діти належать її чоловікові. він зобов'язаний. Однак без такого документа він не має зобов'язань. Отже, такі діти залишаються без надії, яку дає заповіт і тут сказано: якщо Бог не дисциплінує вас, якщо не накладає на вас покарання, коли ви виходите з його волі. Що ж, якщо це так, то ви не маєте взаємин заповіту? Ви не народилися в результаті взаємин заповіту. результат Автор каже: ви діти з перелюбу, а не сини. чому він каже не сини? Часто в письмі термін син пов'язаний з терміном спадкоємець. Тут сказано, що в цьому разі ви не матимете спадщини. подивіться дев'ятий вірш. Тут сказано, а до того ми мали батьків, що карали наше тіло. А що вони роблять? що ж, ті, хто мають земних батьків, одержують від них покарання. Тут сказано вони шанують їх і далі що то чи ж недалеко більше повинні коритися ми отцеві духів, щоб жити. то що він каже? Він каже всі ми маємо земних батьків. Вони карають нас, і що відбувається? тут найкраще показати на прикладі маленької дитини, бо ми кажемо про фізичну дисципліну. Я хочу сказати вам про те, коли дитину шмагають, і це можна робити лише тоді, коли дитина ще маленька. Чому так? Бо коли діти підростають, таке шмагання ніяк не діє, не заподіє болю. Дієво це, коли дитині 2, 3, 4 роки. Одержуючи ляпаси, дитина не зазнає фізичної шкоди. Дія справляється на емоції. І що відбувається? Що зазвичай буває після того, як її відшмагають? Після того, як її дисциплінували, коли він або вона плаче. дитина приходить до батька і батько обіймає її. Він підтверджує свою любов до дитини. Про це й каже письмо. таке покарання застосовується до дитини, коли вона маленька, коли ж дитина стає старшою. Скажу за себе, коли я став підлітком, мене карали санкціями. Краще б мене відшмагали, Бо таке покарання недовгочасне. Біль би пройшов і пішов, а таке покарання, покарання санкціями могло тривати днями й тижнями. Мені це не подобалося, але оскільки мої батьки любили мене, вони це робили. Про це й каже письмо. Батьки застосовували покарання до дитини для тимчасової користі, і діти шанували їх. Вони приймали покарання і боялися батьків. Автор каже: то чи ж недалеко більше повинні коритися ми отцеві духів? Письмо каже, що Бог, батько всього творива й дисциплі. Дисциплінує навіть у небесній сфері, і мета цього життя, щоб ми здобули життя, правильне життя, десятий вірш. Знову йдеться про земних батьків. Тут сказано. Ті нас за короткого часу карали відносно кажучи, як їм до вподоби було, як вони вважали правильним. І тут контраст. Пам'ятаєте, пам'ятайте, що автор пише це послання євреям. і мета тут щоб зрозуміти, нам треба подумати, як написали брабини і вони дали б нам так зване домашнє завдання: щось просте та щось серйозніше. Мостринжентсофвисмі. Тож, якщо ми підкоряємося земним батькам, то наскільки більше маємо підкорятися батькові небесному. якщо батьки думали, що роблять нам користь, то наскільки більше всезнаючий Бог, він знає, що найкраще. для якої мети Бог це робить? Подивіться кінець 10-го вірша. тут сказано, що він карає нас на користь, щоб ми стали учасниками його святости. Це вражає, чому ми підкорюємося Божому покаранню? бо воно впливає на нас, перетворює нас на його подобу, щоб нам бути святими. А про що свідчить святість? Про Божі цілі, які ми маємо виконати в своєму житті. Про це й каже автор Одинадцятий вірш. Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Про що тут мова? Про Божу волю. Він каже: для навчених неї приносить мирний плід праведності. А що таке праведність? Праведність – це приналежність до царства. Отже, тут два ці слова разом Мир означає божу волю, і коли божа воля виконується, результат Праведність і Бог дисциплінує нас для того, щоб ці якості проявилися в нашому житті. Він робить це не для себе, робить не так, як земні батьки. Я теж винен у цьому. наші діти розчаровують нас, сердять нас, і тому буває, що ми караємо не для їхньої користі, а через емоції, які розігралися. Бог же такого ніколи не робить. Коли він карає, то робить це для того, щоб ми стали такими, якими він хоче, щоб ми були. Та щоб ми проявили в своєму житті істину царства. Подивіться, 12-й вірш. Тому то опущені руки і коліна знеможені випростуйте. І чиніть прості стежки ногами вашими. Щоб кульгаве не збочило. Але краще, що тут сказано? Ви виправилось. Саме це Бог і робить. Він дисциплінує нас для того, щоб ми виправилися і не ходили хибними шляхами, щоб ми не мали такого духовного стану, що ми зійдемо не на той шлях, а щоб нам мати належний духовний стан і презентувати своїм життям істину царства. Саме це хоче відкрити нам це місце письма. Цього воно нас хоче навчити. Це сильне місце для того, щоб приносити зрілість у життя віруючого ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня, нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!